За Україну воюють сотні добровольців з Колумбії. Це передусім досвідчені ветерани з чималим бойовим досвідом за плечима. З військовими інтернаціонального легіону, які проходять нині реабілітацію у Львові, поспілкувалася наша Христина Гашенко і запитала, чому вони вибрали нашу державу. Ми є 10, 11, 12, 14. У залі реабілітаційного центру Галичина відновлюється після тяжких поранень військові із Колумбії. У чоловіків різні ампутації. Більшість із них на фронті втратили ноги. Захисники-іноземці, які вже протезувалися в Україні, допомагають тим, кому ще необхідна підтримка. Як зараз тобі реабілітація? Як твоя нога? Реабілітація проходить з підсиленням м'язів. Зараз працюємо з навантаженням. І як це навантаження може витримувати протез і нога? Захищати українську землю від росіян громадяни Колумбії приїхали минулого року. Усі вони військовослужбовці. У кожного за плечима щонайменше 9 років армійського досвіду. Вдома їм доводилося брати зброю до рук. Я брав участь у місцевих конфліктах, бо був військовим у Колумбії. Це був внутрішній конфлікт нашої держави. У мене була офіційна робота військового. Власне, я солдат. Артилерія, танки, дрони, все, що хочеш, усе тут задіяно. А свого часу в Колумбії найбільше, що було, це рушниці. Був інший тип зброї і інше ураження ворога. Легіонери кажуть, що перед поїздкою в Україну про бойові дії тут їм розказували побратими-співвітчизники, які раніше вступили до лав Збройних сил України. Тому іноземці знали, що їх чекає на українській землі. Я тільки порадився зі своєю дружиною, а матері чи іншим близьким родичам я не сказав. Розумів, що мама реагуватиме інакше, вона була би проти. Обов'язок військового – захищати слабших та боротися за справедливість. Так навчають колумбійців у їхній армії. Тож після закінчення контракту у своїй країні іноземці приєдналися до лав української армії. По-людяному я не згоден з позицією країни-агресорки, яка вважає, що може робити будь-що у сусідів в інших країнах. Як на мене, треба захищати країну, яка захищає своє, яка оберігає і захищає свої землі, не завдає шкоди іншим країнам. Я добре знаю своє ремесло і можу тут його застосувати. Я розумів, що можу допомогти стабілізувати ситуацію в Україні. В Україні колумбійці служать у різних батальйонах та виконують завдання на гарячих ділянках фронту. Захоплює, що українські військові мають бажання воювати і постійно прагнуть вдосконалюватися, підвищувати свою майстерність, щоб витіснити, вигнати ворога з території своєї країни. Це вражає. Ми цим захоплюємось. Шокувала іноземців і кількість російської армії на полі бою. Ворог бере кількістю. Таке враження, що ти стріляєш, і зразу з'являється другий, третій. Вони ніби готові падати один на одного. Гори мертвих тіл. Але з військової точки зору вони недосконалі вояки і виглядають переважно непрофесійно. Важких поранень рук та ніг колумбійці зазнали на різних завданнях. Хтось у нерівній боротьбі з ворогом, а хтось підірвався на міні, коли повертався з бойової позиції. Я розумів усі наслідки, коли йшов. Передусім думав, що можу загинути. Не замислювався, що можу мати таку травму, як ампутація. Переважно думки були про смерть, тому я сприйняв це рішення спокійно. Я знав, на що йду. Після тяжких поранень вояки з Колумбії додому їхати не планують. Хочуть навчитися керувати дронами, аби після протезування та реабілітації повернутися знову на фронт. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.